навіть як батьків моїх вивезли, після того, як посадили мене. Посадили за що? Я знаю за що. Я, як переходили фронт, то я з Бунчужним поїхали на склади на наші забирати провіант. От. А прийшла депеша і наша сотня перейшла через Шосуту, Шонашацьк. Угу. От перейшла, а тут захватили вже ті німці ту Шосу. Ну і нас осталось трьох чоловік. От, потім ще один прибився до нас, теж відставший. І ми такого, я знаю, днів чотири почали пограничники ганяти нас, Бунчужного вбили, і ще одного хлопця, от, а ще один хлопець відбився від нас, і залишилось нас двох. І він нас по тих болотах, ото там, ганяли ще два дні, і в кінці-кінці розбіглись. Ну, я пішов, батьки були в селі, ще зайшов до батьків. Кажу, що робити? Мати каже, хай не я піду в Любомлю розвідку, то скажем, рішив, що робити. Мати пішла в розвідку до Любомель, до воєнкомату прийшлась, попиталась людей. Оказується, що Сацюк, Демчук і той, ну, другий Сацюк, Сашко, Демчук, і один Посірський вже теж так вийшли і вже пішли на фронт. Ну їх, значить, явили самі, водили по організаціях, показували ту бандити, вони вбивали, поляку вбивали і так далі. От. Ну а в кінці кінців, значить, відправили їх на фронт. І розказала мені те діло. Я кажу, а хто там, значить, робить з цивільних у воєнкоматі? А вона каже, робить один знайомий. От. Кажу, йде до того знайомого, і теж хлопець бувалий. От. Кажу, скажи, щоб він зі мною зустрівся. Він зустрівся зі мною, я йому кажу, слухай, ти можеш провести мене по тих бумагах, щоб я нікому не показувався, щоб мене ніхто не бачив і не знав. Він каже, зробим. І він провів по тих бумагах, і вже як була, ну, набрали ту групу тих мобілізованих всіх, їх на станцію. Виганяли і до врожиш на збірний пункт. Отправляли коротше, а поїздом. І так і зробив, і навіть провів по тих всіх бумагах. А один солдат, якийсь інвалід, супроводжував з тими списками в руках. І я на повороті коло церкви, отут, де ми, коло церкви, приєднався до них і пошагав на фронт. І був на фронті, а я ж у першому українську, поки не кінчилась війна, до Дрездена дійшов. А від Берліна ми були 60 кілометрів, там є таке місто Люкенвальде. От. То ми були недалеко коло того міста.